Все о политических силах теперь можно будет узнать в интернете на платформе «Открытые партии». Ресурс, основанный на принципах блокчейн-технологий, предоставит исчерпывающую информацию обо всех политических проектах, созданных в Украине. Так, только в 2017 году в нашей стране насчитывалось 352 партии. Блокчейн дуже важко або неможливо підробити. Відповідно, будь-які зміни заднім числом буде дуже важко внести. Формування виборчих списків заднім числом неможливо. Виключення непотрібних, неугодних політичних опонентів вчорашнім днем неможливо. Можливо робити онлайн-голосування. Позитивний якісний стрибок для української економіки і ринку зробила програма і платформа «Прозоро». Те саме ми зможемо, спробуємо зробити в громадсько-політичному житті. По словам разработчиков, платформа будет выглядеть как обычный сайт. Отличие одно – подделать информацию невозможно. Наразі в партійних організаціях багато інформації фальсифікується. Наприклад, якщо один член партії, партія сформувалася і вона опублікувала списки, хто є в партії, через деякий час вона може заднім числом, підроблюючи деякі документи, викидати членів партії або додати нових. На цьому місці ставити нових членів партії, які, наприклад, захотіли купити це місце. Завдяки цій технології можна зробити певну прозорість і звітність. Це не гарантія. Это не панацея. Життя не покращиться не сьогодні, не гарантовано вже завтра. Да? Это шанс на то, что политические партии станут более прозрачными. Соответственно, роль и влияние партийного руководства, спонсоров партии, олигархов, она уменьшится. Соответственно, потенциально увеличится влияние общественного мнения, а значит, избирателей на партии.